На носа навіть надягни його. О, так. Да вытяни моком. Давай быстрее, следующий. Раз, два, три. Слава Украине! Слава Украине! Ну что, на следующий? Все, положили на лопатки. Сдавайся. Безличный украинский народ. Кто убивал? Сами вы убиваете. Дух украинский. Так смолчи. Здравствуйте. Подождите, давайте разберемся. Министр культуры сказал, что если граждане захотят убрать... Есть решение. Президент, да, вот Украины что? Их сняли с баланса уже. Где-то с голода, все, они здесь стоят уже незаконно. Давайте, подождите, сейчас разберемся. Не разберете свой, это самое. Сначала скину, а потом будем разбирать. Подожди, не надо, не потянуть. Так захотите, не покажу. Я не тяну, заметил. Тише руки поцарапаешь. Сюда суд, уже есть, уведите его снова. Вы можете подходиться, да помогайте мне. Да говорю, не надо тянуть. Сколько вы робота, блин? Говорю, не тяни. Давай, давай. Еще не шуми. Говорю, не тяните. Уничтожил Украину. Алло, решение президента, все. Милиция у нас не из народа. Вы что, за Россию? Сепаратисты. Сепаратисты. Майбутнє ЧНР. Есть указ президента, робите только на президента. Что в маске? Вы же герои. Вы же герои. Подождите. Герои, снимите маску. Чтобы люди видели. Кто? Уже представились уже всем, кому? Каждому по единичному уже представили. Представился один, теперь по черте инче. Все, в масках так скрывайте свои лица, вы же герои Украины. Чтобы люди бачили, что, каких... Старший лейтенант милиции Свистун Константин Владимирович. Представился? Ваши документы. Вы повинні на собою мати паспорт громадянина України. Носити його собою. Стойте, що? Ну що? Ну куди? Подожди, ти хлопець. Подожди, що я вас роблю? Що я вас роблю? Поспокойні, будь. Я не друг вам уважаю. Конечно, не друг, дай Бог. Ви третій позиції у нас. Десь три тижні назад. А чем вам Коцубинский мешает? Я не понимаю. Вы его хоть читали, хоть когда-нибудь? А вы читали? Это Коцубинский. Это то, что он писал в Киеве. Это не Микола, это Юрий. Это неправильный Коцубинский. Ну не важно, как разница, он никому не мешает. Стоите спокойненько. А что вы думаете, красиво вот там вот и убрали? Оно ж не красиво. А мы и есть громада. Мы и есть громада. Ну так вас громада значительно меньше не знает. Ну где меньше? Видатного письменника, який знает весь мир. Коцубинский сім. Що він влаштовував Голодомор в Україні? Один з других. Він що, один зробив цей Голодомор? Ні, не один, але один з учасників. Я від Сталіна живу до зараз. Та ну мені байдуже, як ви живете. Байдуже. І я в тій системі, в якій робила, я не могла виступити. Я була разом з тією системою і жила. Я не дуже добре жила. Не жила я, але я була, а ви зараз теж ми існуємо. Ми живемо. Я, наприклад, живу. Ви живете, вам подобається це життя, а мені не подобається. Ні, мені не подобається, але я змінюю щось, а ви нічого не змінювали 70 років. Ребята зібрались і вирішили виконати закон України, який прийняла Верховна Рада. Міліція наші закони читати не вміє, тому вирішили помішати. Щоб не йти на конфлікт з міліцією, ми зупинились і будемо требувати міської ради довершити діло, начатое патріотами. В цьому документі написано, що на балансі в області стоїть 14 пам'ятників. Жодного в Чернігові. Із тих, які перелік, вже немає.
вони не стоять, вони зняті з балансу. А може вони на міській раді? Ні. Це останній документ, хай предоставляють, хто є, щоб були переведені, то хай переставлять документи. Поки що у нас документ тільки в цей. Це було рішення ще обласної ради чи обладміністрації. Виконання... За 5-й рік, дивіться. Да, ще виконання Ющенка указу. Да. Народ довго просив нашого товариша мера Соколова, щоб він це зробив, що він категорично відмовився це робити, тому що на нас у вибори, а його електорат якраз пенсіонери, которые привыкли еще со времен Советского Союза молиться на царя. Поэтому он держит эти памятники с одной целью только. А люди уже устали ходить вокруг котов. Почему на этой аллее нету ни одного реального героя Украины? У нас и до Советского Союза было тысячи героев, и сейчас у нас тысячи героев. Как историк я могу сказать, что на сегодняшний день этим памятникам не место в украинском просторе наших мест. Місце в іншому місті, яке буде відповідним чином музеїфіковане. Щодо їхньої ролі в історії України, то очевидно, з точки зору радянської влади, ця роль визначається відповідним чином. Щодо ролі в історії України як незалежної держави, то звісно, що це є особи, які зробили все можливе для того, щоб Україна не постала як незалежна держава в 17-19 році. Якщо міська рада не буде в ближайшее время реагувати, то реагує народ, звісно. Тут просто є проблема. Два останніх, Сінько і Керпанос, вони нічого плохого для України не зробили. І ні одного уважаючого патріота не підніметься на них рука. А вот эти вот два ідола, вони повинні бути уничтожені любим путем. Хоча вот даже сейчас ребята їх зняли, мы поставим охрану и будем охранять, чтобы их забрали в музей. Чтобы не украли их на медь, как было с нашим вождем Лениным. Мы будем стоять и ждать, пока коммунальные службы заберут их и отвезут в музей.